Юрій, ми вас поздравляємо! 50 тисяч гривень ваше, ви победитель нашого шоу! Це був другий штурм гумористичного шоу. Усі, хто подивився програму, зауважують, це не від жалощів. Перемогу хлопець отримав завдяки гострим жартам на соціальні теми. Я намагаюся шукати юмор в несмішному, можливо, в чому-то навіть свого роду. То, что многих людей удручает, заставляет опускать руки. Меня же это, наоборот, сподвигает на то, чтобы двигаться дальше и работать над саморазвитием. Хлопець талановито говорить про правду життя в жартівливій манері. Вот все говорят, что дороги у нас плохие, да? Ребят, это вы еще по тротуарам не ездили. Їздити тротуарами Юрко почав після невдалого пірнання у воду у вересні 2015 року. Він отримав ускладнену спинно-мозкову травму, зламав 6-го шийного хребця. Операція – 2 місяці у лікарні. Аби перемогти параліч ніг та частковий параліч рук, лише позитиву недостатньо. Сьогодні кімната Юрія – справжній домашній центр реабілітації. Але без допомоги фахівця не обійтись. В центрі ГУТа в Запорожжі місяць реабілітації стоїть 62 тисячі гривень. Навіть під час занять із реабілітологом він вправно жартує. Ми, коротше, в магазині йдемо, що кому взяти? Кока-колу, а вам? Руки нові, щоб не дрожала камера, так? У новому ритмі життя тем для жартів хоч греблю гати. Лікарні, дороги, навіть будь-яка побутова дрібниця. Для звичайної людини цей гумор дещо новий. Я чесно, я вас прошу над цим сміятися, пускай нас замітять. Талановитий та працьовитий, Юрій вже має перші нагороди. Гра у КВК, Одеський ліс зі сміху, творча та родинна підтримка, постійні багатогодинні заняття з реабілітації. Хлопець намагається встигати все. Найближчим часом збирається на кубок мера команд КВК, що відбудеться в Південній Пальмірі. Поки тримав це все в секреті, але хочу удивити з командою своєї старої, скажімо, старої, нової, все старе, це добре забите, так? Да? Показати достойне виступлення, шутити на злободневні теми, на актуальні теми. Вот это самое главное. Як це Юрію вдається? Відповідь очевидна – має здоровий дух, тому із усіх сил намагається буквально стати на ноги. Тож творче життя лише на користь. Показати людям, що, несмотря на всі, скажем так, неудачі, возможно, которые сложились с человеком, можно с них превратить в удачу, скажем так, в счастье, в радость, в юмор, в смех, чтобы своей улыбкой дарить улыбку другим. Добра посмішка, але на вустах гостра і сумна іронія. Я думаю, в следующем випуску «Розсміши коміка» в любом случае ви услышите всі ці соціальні моменти, вплоть до того, що вот 8-й этаж я живу, а если поставить тут пандус, то он будет как самогон деда, да, где-то градусов 80. Майбутнє хлопця може змінитися кардинально лише за фінансової підтримки. Ви можете допомогти Юрію продовжити заняття в реабілітаційному центрі та здійснити найбільшу мрію його життя – стати на ноги. Номер карткового рахунку ви бачите на екрані. Номер мобільного телефону Юрія – 093-544-22-23. Ганна Бадіна, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.